Десятки автомобілів зупинилися на трасі державного значення Київ-Чоп поблизу села Городище Рівненського району. Причиною тому стали активістки жіночої сотні. Вони вимагають розпустити Верховну Раду, оголосити військовий стан на сході України та повністю перекрити кордон з Російською Федерацією. Жінки кажуть, терпець урвався після пікету Верховної Ради та адміністрації президента, що відбувся минулого вівторка. У Києві вони вимагали повернути додому мобілізованих чоловіків, що вже майже 3 місяці перебувають у зоні АТО. Втім, ні народні обранці, ні військові, ні новообраний президент до вимог жінок з усієї України досі не прислухалися. Ми побачили у Києві близько 1000 міліціонерів, які охороняли Верховну Раду. Коли ми спитали, від кого, там були жінки, діти, ну, ми підійшли такою делегацією, вони сказали, від вас. Чому вони не на сході? Від кого вони охороняють Верховну Раду? Чому в нас не оголошений надзвичайний стан, у нас не введений військовий стан? Чому згинуть солдати? На сьогоднішній день офіційна статистика – більше 150 солдат. Активісти запевняють, зараз дехто в державі грає на боці агресора, сприяючи проникненню на територію країни терористів та зброї і регулярно підставляючи власних солдатів, більшість із яких досі не мають бронежилетів, під кулі. Солдати 2,5 місяці перебувають у зоні АТО, голодні, роздіті, без води. Їх практично кинули на призволяще. Вони абсолютно не забезпечені. Розуміючи водіїв та їхніх пасажирів, трасу Київ-Чоп, активістки жіночої сотні та інших організацій блокують циклічно. Затримують автомобілі на 5-10 хвилин, затим дозволяють їхати далі. За мирним мітингом спостерігають і декілька працівників Державтоінспекції. Ми хочемо, щоб водії на нас не ображалися, але щоб інформацію донести, щоб вони прочитали, чого ми хочемо, але кожен поспішає по своїх справах, кожен робить свою роботу. Ми також робимо свою роботу і ми хочемо, щоб побачили, що ми робимо, чого ми хочемо. Самі водії навіть до короткострокових циклічних перекриттів траси Київ-Чоп поставилися по-різному. Молодці, так і продовжуємо. Дуже позитивно, молодці. Ну, надо підтримуємо і теж не хочемо війни. Я спішу, мені нема часу, а то, що вони пишуть, це солдати не гарма. А кому батьківщину захищати, скажіть, будь ласка. Ну давайте всі заховаємося по норам, да і все. Мені це не подобається. Зрозуміло. Це не є якийсь протест і все проще. Нехай йдуть до владних структур і їм це кажуть. Для водителів це погано. Дехто спішить, може хтось щось везе, комусь кудись треба. Але ж щось ж треба робити. У разі і подальшого ігнорування керівниками держави вимог активістів, останні обіцяють продовжити подібні акції протесту, повністю заблокувавши трасу Київ-Чоп поблизу Рівного. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».